Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 12 немовлят за цю добу народилися у Тернополі. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилися 8 дітей. 5 хлопчиків і 3 дівчаток, повідомила медсестра Марія Іванець. У перинатальному центрі матері і дитини народились 4 дітей, 2 хлопчиків і 2 дівчаток, повідомила акушерка Марія Дем'янчук. Колишній військовополонений, учасник українсько-російської війни Андрій Басараб презентуватиме книгу «Ми не маємо права бути сильними». В тернопільській книгарні о 19-й годині він написав про свій досвід війни, полону, адаптації до мирного життя. Письменник служив 311-му окремому інженерно-технічному батальйоні командиром окремого взводу. Потрапив у полон 22 травня 2016-го, був звільнений 27 грудня 2017-го. Цією книгою прагне привернути увагу суспільства до проблеми військовополонених, каже Андрій Басараб. За його словами, всі кошти з продажу цієї збірки віддасть на допомогу дітям військовополонених. У книжці три розділи. Перший – це моя розмова з волонтером, звичайна розмова двох людей про те, що було до полону, до війни, і про те, що після. Друга частина основна складається з віршів, які я написав в полоні. І третя частина – це фотододаток, в якому є деякі малюнки, які там хлопці малювали. Є мій календар, який я там відмічав кожен день перебування в полоні. Всі повністю кошти, які були зібрані з продажу книжки, будуть спрямовані на допомогу дітям, тих хлопців, з якими я безпосередньо там перебував і які зараз перебувають в полоні. Благодійний фонд «Карітас» у Тернополі отримає автомобіль для розвезення обідів одиноким літнім людям, які не можуть самостійно пересуватися. Про це повідомив організатор акції «Про милосердя» Сергій Кічула. За його словами, автомобіль придбали за кошти волонтерів. Його вартість – 400 тисяч гривень. Проект «Про милосердя» має на меті допомогти одиноким стареньким людям, які малорухомі і не виходять з свого помешкання, доставити їм хоча б раз в день гарячий обід. Цей автомобіль непростий, він ще влаштований спеціальним таким пандусом і має місце і кріплення для перевезення людини в інвалідному візку. Тобто, якщо при потребі треба буде десь завезти цю людину, які там привезуть обід, ми зможемо її транспортувати безпечно. За словами Сергія Кічули, до збору коштів на придбання автомобіля долучилися більше 100 волонтерів. Одним з таким аспектом в цьому проєкті зорганізувати жителів міста для того, щоб вони не були байдужі, так як ми розставляємо спеціальні контейнери по продуктових магазинах, де можна залишити якісь продукти тривалого зберігання. І також організовуємо підприємців, які є виробниками чи продають продукти харчування, щоб долучалися, допомагали. І вже на сьогоднішній день близько 10 підприємців в місті долучаються. Це дають сирну продукцію, вершкове масло, питну воду, там ковбасні вироби. Це вже другий автомобіль, який придбали для благодійного фонду «Карітас» за кошти волонтерів. Перший соціальне таксі купили 2 роки тому, повідомив організатор акції «Про милосердя» Сергій Кічула. На цьому у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала ведуча Діана Ярошенко. На все добре.